Першим ділом для того, щоб замінити значок Honda CR-V, відкриваєте капот і знімаєте кляму. Любу. Я знімаю мінусову в нашому випадку. На 10, десяточка, головочка. І знімаєте кляму. Сторонку відводите. І приступаємо до роботи. Друзі, всім привіт. Honda CR-V. Заміна в них така слабенька. Після 200 тисяч цей значок. Він взагалі, так бачите, протирається. Хочу провести його заміну. Для того, щоб його замінити, тут у нас є отвір, де руль. От, тут є не ці два отвора. Тут є, бачите, раз, два, не вони. Тут є от оці. Один я вже викрутив з іншої сторони. З іншої сторони також є. Оце більше. Зараз з ним викручуємо, показуємо далі. О, друзі, викручую другий болтик. І легенько знімаємо подушку. Тільки старайтеся легенько. Там різні дротики є. Ось що у нас відбувається. Бачите? Дротики. Зараз легесенько. Тут подушка безпеки. В цьому є. Зараз від'єднуємо дріт. Фішки від'єднуємо. І далі вам покажу. Тільки все робіть досить акуратно. Зараз від'єднуємо, вам покажу. Друзі, бачите? Подушка безпеки у нас тут. Це від'єднав. Зараз від'єднюю цю фішечку, і все, і подушка безпеки знята. І будемо замінювати сам значок. Це дуже просто, цю чорну штучку відводити, і подушка безпеки відскакує. Так що йдемо. Йдемо зараз це все будемо від'єднювати. І зараз вам все покажу. Так, бачите, на чому воно кріпиться, воно більше увага на цьому тримається, на цих скобах двох. Зараз ми їх, напевно, що висверлю їх, і воно просто має знятися. Легенько, ми більше тут нічого не тримаємо, значить, воно має тільки легесенько знятися. Ще оці дві штучки і все. Зараз вам все покажу. Друзі, бачите, це висверли, от скоба залишилась, воно так все йде, заходить зсередини. Десь тепер висверли, от, і все, і воно, ця штучка, так, це зараз ми, тут треба щось вибити, і зараз спробуємо легесенько. Друзі, уважайте, коли знімаєте оці контакти, бачите, оце все, це все йде на ток, тому що подушка спрацьовує, дуже все робіть акуратненько, спокійно, без зайвих рухів. Так що зараз вам покажу, зараз витягуємо ще цього штопорець, витягуємо, і витягуємо легесенько від типу дурки. Друзі, бачите, одну закльопочку висверли. Ці дві теж висверли вже попередньо. Скобу зняли оцю. Так само висверлюєте цю темненьку таку. Тут та й тут другу. Так, тут також, бачите, ось, відхиляєте і легенько висверлюєте. Не спішіть, не тисніть. Легесенько. Друзі, бачите, оцей верхній пасочок заходить під цю резину. Обов'язково легенько його відводити. Отак, відводити спочатку геть, і цей вискакує. Це потім треба висверлити. Бачите, залишається це, воно досить сильно мішає, його треба висверлити, тому що воно залишок старої скоби, і воно опирається у пластмасу, тому воно ще не відходить. Так вже подушка відійшла, зараз ми її легенько знімемо. І зараз вам вже поки що тримається на цих, бачите, оцих двох зубах. І все. Зараз ми, друзі, подушка знята, бачите, не намагайтеся його виколуплювати звідти, сам значок, тому що ви його не знімете ніяк, дивіться, як він запаяний. Запаяний страшно, просто пошкодити собі, взагалі, шкіру пошкодити. От, дуже все запаяне. Зараз це просто беремо канцелярським ножиком, гарно зрізаємо все і вставляємо інше, так що зараз все вам далі покажу. Друзі, ці штуки сплавлені оці. Ніяким ножиком, нічим, бо поріжете всередньо все взагалі. Берете плоскогубцями, ловите і відкручуєте, і воно просто відломлюється. По колу
по колу проводити, воно відривається. Зараз бачите, вже всі майже відривали, що 4 штуки. Друзі, всі штучки ці повідривав. Робоче місце обов'язково має бути м'яке. Після кожного сверління чистесеньке, тому що не пошкодити шкіру. І ми зараз беремо легесеньку. Така була отверточка десь тоненька. Така тонка отверточка. І зараз легесеньку це підважуємо. Чайте за, можливо, неякісну зйомку. Можу піднімати. Зараз я витягну і вам покажу. Просто підважуєте і витягуєте. І отверточка. І просто підважуєте. І хоп. І все. І все воно випадає. От такий, як то кажуть, наш хлоп береться до всього. Так каже мій тесть. Тесть майструє. Та все любов. Це, друзі, по направляючих вставляєте новий значок. І зараз показуємо далі. Друзі, до. Друзі, після. Така красота. Так що не бійтесь, нічого складного немає. Зараз йдемо. Йдемо зараз. От, тесть має. Стиску, бачите. Раз, зараз заклапаємо і все. Так що зараз вам все покажемо. Все, друзі, операція проведена успішно. Бачите, клеїте закльопочку тут. Звичайні металеві. Отакі закльопки. Одна з цієї сторони добула металева, одна з цієї і дві. Дві тут. І все. І таким кріпаком. Отаку штучку. Так що йдемо встановляти на машину. Друзі, обов'язково не забувайте зняти клєму. Обов'язково. Все, друзі, значок на місці. Так що зараз встановлюємо. Тут немає нічого такого якогось важкого. Є, от бачите, все на місці. Оцю є піддатчик. Це гніздо посадочне, і це і вставити на місце. Нічого таке знімати, тому що самому незручно знімати. І все з тим самим шляхом, що ви роз'єднювали, так таким самим шляхом ви то з'єднюєте. Так що давайте зараз з'єднаю і все вам покажемо результат. Друзі, такий результат. Гарнесенький. Все сіло на свої місця. Так що все по фен-шу, як то кажуть. Все гарненько, чистенько трішечки. О, супер. Так що хондочка все добре, значок поміняний. Так що не бійтесь працювати, давайте тут зараз ним цей. Тут зараз з'єднюємо болтиками і вже вам все покажу. От такі, друзі, справички, все, гаєчки закрутив. Болти закрутив в свої місця, оце. Оцей вим. Вим, який відкручував. Все, що тримає подушку безпеки у нас на рулю. Друзі, заміну значка в Honda CR-V провели. Всім дякую за активність, за підписки. Від Машеньки всім привіт. Велика подяка. Значить, канал цікавий, людям подобається. Будемо більше вам знімати вже. Як буде більше часу, будемо більше вам чогось. Вам будемо знімати цікаво по базарах і так далі. Взагалі, в загальному якісь корисні такі. Що знаємо самі, то покажемо вам. Сьогодні була рубрика заміна значка руля в Honda CR-V. Не бійтеся, знімайте, нічого важкого немає. Всім дякую, всім до побачення.